Вітаю. В ефірі «Тема дня» і сьогодні ми будемо говорити про декларування доходів. У нас в гостях Юліана Козаченко, виконуюча обов'язки начальника головного управління ДФС у Запорізькій області. Вітаю вас. Взаємно. Спочатку цього року почалася кампанія декларування. На кого вона розрахована? Так, вже не перший рік в Україні стартувала кампанія декларування громадян. Вона розрахована на громадян, які отримали доходи у минулому році, також на тих громадян, які хочуть скористатися своїм правом та отримати податкову знижку. Що таке податкова знижка? Податкова знижка – це право громадян отримати частину сплачених своїх податків за минулий рік. Тобто, що це означає? Більш детально. Якщо громадяни України працюють офіційно, отримують офіційну заробітну платню, і з них отримуються і перераховуються до бюджету податки, і при цьому понесли певний вид витрат, такі як, наприклад, іпотека, або переобладнання автомобіля на біопалення, або це витрати на навчання у вишах, також підлягають витрати по всиновленню можуть бути, то в такому випадку частина сплачених податків може бути повернута громадянам відповідно до перерахунку. А яка діяльність підлягає під оподаткування? Приклади хотілося б почути. Ну, по-перше, будь-яка діяльність вона підпадає під оподаткування. І саме обов'язок сплати податків, він, по-перше, закріплений саме Конституцією України, 67-ма стаття. Ми завжди про це нагадуємо. А вже механізм, він передбачений податковим кодексом. Якщо людина працює, у нього отримують податок та переходить до бюджету. Але є випадки, коли громадян отримує доходи і протягом року податок так не утримується. У такому випадку є окреме декларування громадян, про яке ми з вами сьогодні говоримо. Під такими доходами можуть бути як доходи у вигляді спадщини подарунків. Так, є певні винятки, там перше-друге споріднення, яке не підлягає оподаткуванню, але в такому випадку також можна просто показати і задекларувати, зафіксувати цей доход. Також підлягають оподаткуванню доходи у вигляді реалізації або надання в оренду транспортних засобів, або нежитлового приміщення, або житлового приміщення. Також підлягають операції з цінними паперами, реалізації сільгосппродукції, власного виробництва, надання якихось послуг, які поза межами підприємницької діяльності. Це можуть бути репетиторські послуги. Більш детальний перелік, він є на сайтах, ми інформуємо про це, він передбачений податковим кодексом. А наскільки активно люди сплачують податки от, з послуг, скажімо так? Так, кожного року все більша статистика, більша кількість громадян надає декларацію та сплачують податки. Тобто можна впевнено сказати, що свідомість нашого суспільства, вона зростає. Хочу нагадати, що декларування саме зобов'язань і доходу – це є обов'язком громадян і термін надання таких декларацій – 2 травня. Що стосується податкової знижки, це не є обов'язком, а є правом. Людина як може скористатись цим правом, так може і не користатись. І тут термін протягом року. Тобто можна таку декларацію надавати протягом цього року до 31 грудня, але лише за попередній період. Тобто в цьому році такі права можна скористатись за витратами 2017 року. Який термін визначений для того, щоб людина встигла задекларувати? Відповідно до податкового кодексу є 3 терміни надання таких декларацій. У випадку, якщо громадянин декларує саме доходи та зобов'язання, це 2 травня. Якщо декларант декларує своє право на отримання податкової знижки, це 31 грудня 2018 року. Є ще третій термін, це виключно для тих громадян, які виїжджають за кордон на постійне місце проживання. В такому випадку громадяни зобов'язані надати декларацію за 60 днів до дати перетину кордону. А якщо все ж таки людина не задекларувала доходи, яка відповідальність за це? На жаль, бувають такі випадки, і податковим кодексом передбачена відповідальність за неподання або несвоєчасне подання, застосування штрафної санкції у вигляді 170 гривень. Крім того, передбачена ще й додаткова адміністративна відповідальність. А як перевіряється і хто перевіряє? Ми постійно проводимо моніторинг, збираємо базу даних, нас інформують про отримані доходи певні служби, це і нотаріати, та таке і інше. І ми проводимо велику роз'яснену роботу і проводимо залучення саме громадян, тобто запрошуємо листами. Якщо ми бачимо інформацію там, з ГАІ про реалізацію автомобілів, можемо надсилати запрошення для з'ясування, чи підпадає даний випадок оподаткування, і роз'яснюємо необхідність надання такої декларації. Тобто ми велику
кількість часу проводимо для того, щоб роз'яснити і залучити до добровільного декларування. Лише у той час, якщо не відбувається добровільного декларування, лише тоді ми вже застосовуємо фінансові санкції. Ну, давайте от зараз якраз роз'яснимо, як це робити, куди звертатися, щоб задекларувати доходи, як відбувається процедура. Подати декларацію до органів фіскальної служби можна за трьома способами. По-перше, це можна прийти особисто в центри обслуговування платників, або уповноважена вами особа може це зробити особисто. Можна надіслати поштою, а можна надати декларацію в електронному вигляді. І саме електронне декларування ми популяризуємо, ми проводимо масштабну роз'яснювальну роботу, яким чином це зробити. Це дуже зручно. Електронний сервіс, електронний кабінет, він відкрита на сайті Державної фіскальної служби. Для цього необхідно лише мати електронний ключ, зайти і авторизувати свій електронний кабінет і надати декларацію. Тим більше я хочу сказати, що не тільки декларацію можна надавати в цьому електронному кабінеті, а вже більше 80% всіх послуг фіскальної служби можна отримати через цей електронний кабінет. Отримання будь-яких довідок, навіть листування з фіскальної служби можна робити через цей електронний кабінет. Я зауважила, що необхідно мати електронний ключ. Зупинився на цьому. Є державні наші центри сертифікації ключів. В Запорізькому регіоні таких три центри працюють – Запоріжжі, Мелітополі та Бердянське. Але є і комерційні, ми не наполягаємо на своїх, просто роз'яснюємо, що є державні безоплатні, є комерційні. Для отримання електронного ключа вам потрібно мати при собі лише паспорт і копію довідки про ідентифікаційний код і витратити ваші 10-15 хвилин вашого часу. Після того, як людина подала декларацію, скільки часу є, щоб сплатити податки? Відповідно до кодексу, термін сплати 1 серпня 2018 року. І хотілося б ще раз повернутися до податкової знижки. Ви казали, що можна отримати її, так? Так. У грошовому еквіваленті. Так. Як це відбувається? Подається декларація з відповідними документами, які засвідчують, підтверджують ваш доход, витрати, які ви понесли. Це в індивідуальному порядку можна отримати консультацію в центрі обслуговування платники. І після подачі декларації протягом 60 днів проводиться перерахунок, і перераховується ця сума, повертається на картку громадянина. Я хочу зауважити, що лише в минулому році 7 тисяч громадян Запорізького регіону зверталися за такою знижкою, і більше ніж 10 мільйонів податку отримали назад з бюджету. В цьому році якісь нововведення очікують на платників податків? Так, в цьому році є певні новації в кампанії декларування. Ну, по-перше, є право у громадян розстрочити сплату зобов'язань запрощеними кредитами. Це дуже гарна норма, тому що в минулому році дуже складно було залучати до оподаткування саме громадян, які за спрощеними кредитами отримали доходи. Крім того, можна отримати податкову знижку в тому випадку, якщо студент працює. І також є новація, якщо громадянин отримує заробітну платню від двох або більше агентів, в цьому році подавати декларацію вже не обов'язково. Дякую, що прийшли, розказали про все більш детально. А я нагадаю, сьогодні ми говорили про декларування доходів. У нас в гостях була Юліана Козаченка, виконуюча обов'язки начальника головного управління ДФС у Запорізькій області.